Вітання всім крепким рибакам. Сьогодні у нас День української рибалки, тому прийміть найщиріші вітання. Всім вдалого кльову, достойних трофеїв і поменше сходів. Ми вже потрошки починаємо. Вже є у нас мирна риба, такий от карасик проклюнувся, гарненький. Тому ми теж сьогодні на рибалочці будемо щось пробувати. Закидаємося. Тому вперед. Подивіться, який гарний схід сонця сьогодні зранку. Краса неймовірна просто. Сонечко тільки-тільки зійшло. Прекрасні краєвиди. Ой-ой, дуже-дуже гарно. Олександр Данилович, бачу, відловлюється по мирній рибі. Я тут поки снасті свої чіпляю. О, є ой карась. О, все, будь ласка, все як не має бути. Снасть бився карася, все. І карась досить непоганого розміру. Такий, ух, ах. Так, а я ще закидаю третю снасть. І будемо чекати по кльову. Вже маємо дві реалізації. Опа! Так, є. Підставочки, все як не має бути. Оп. Що, продовжуємо. Краєвид. Дивіться, покльовка. Так, що буде добирати чи ні? Піднімало так легенько. О, є, напевно. О, є. О, ту. Опа. Є карась. Такий не трошки менший, як попередній, але теж є карасик. Отакий от. Так. Фартова утка. Ох. Далеко-далеко закинув. Отак от. Бляха, але покльовка була, йо-моё. Ото туди. Треба дістати, подивитися. Немає нічого. Проспав таку покльовку. А ні, є, але то не. А, це карасик невеличкий. Ой-ой-ой-ой-ой. Це туди, але брав. О, всічений. Ох. Ти то попустило як? Відвернувся на секундочку. Є карась, є. Такий, охо-хо, так. Так, теж досить непоганий. Такий хороший.
Я думаю, що воно мені підбиває і підбиває. Боже, боже. Ну, який карась сидить, який. Ой-ой-ой. Оце то да. Ну, підкидає і підкидає того поплавка. Ох, припідняв як, припідняв. Так, ну щось є, як мені здається. Щось є. Та-та-та, щось є. Водить. О, є карась, є карась. От так от. Опа. Є карасик. Є карасик. На два опаріка. Такий, та-та. Стандарт досить непоганий. Отак от. Закид дальній знову. Оп. Ну, замашистий такий спінінг. Замашистий. Казав колега рибак колись на весняній рибалці. Фартова утка. Гарна була покльовочка така. Поплавкав, приспустив. Такий теж карась хороший. Думаю, близько 300 грамів. Ну, стандартний. І клює, що характерно. Ух, на вбивцю підбило. І клює, що характерно, на звичайну снасть літню. Там на каналі попереднє відео є, як ми весною ловили. Звичайна снасть делікатна. Тоненькі поводочки, гачки маленькі. І все, і більше нічого. І клює краще, ніж на пружину чи на якісь інші снасті. Ох, покльовка! О, є карась. Є знову карась. О, це вже теж такий непоганий. Ох. Ох-охо. Ох, то це такий. О, да, та бляха. Такий круглий. Ох, ти що, ти що. А ну, сі. Да, це якийсь такий. Не тої породи, чи що? Це якийсь такий кругліший. Ух. Такий, да-да. Ух, покльовка! Ого, щось так в бік пішло. Ух, дивися, водить. Ох, водить. Ох-охо, і знову такий кругленький. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Як гарно брав. Так гарно брав. В самий заглот. Ох, дуже упустив. А, є карась. О, є-є. О, хороший. Хороший. Такий от-от. Непоганий, досить непоганий.
І на два опаріка взяв. Що, рибаки? Карасика трошки ловимо. О, бачите, і зразу покльовочка. Мінімальна. Хмурно сьогодні. Літній день, але зовсім хмурно. Як кажуть, крепкі рибалки, саме погода на щуку. Але і карась теж прокльовує. Більш-менш. Такий досить непоганого розміру, стандартний. Немає, не можна сказати, що такі монстри, там лапті, але стандартний, досить гарний карась. 200-300 грам хорошого розміру. Та й клює нормально. Акуратно, акуратно. Може короб? Акуратно, акуратно. Сюди його, акуратненько під бережок. Акуратненько, акуратненько. Підтягуй, підтягуй, підтягуй. Піднімай, піднімай легенько, піднімай вудкою, піднімай, піднімай. Ух ти! Що ж там таке? Та-та-та, короб, короб. А? Та-та-та-та-та, короб, короб, невже. Невже, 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 невже. Ух, ух, невеличкий. І взяв, дивіться, друзі, на червячка взяв татові. На поплавочну удочку, невеличкий короб. Але взяв все-таки. Ух, ух, акуратненько. Ух, отакий от-от. Десь, думаю, десь півкілошечка. Такий непоганий. Але все-таки, о, Олександр Данилович. Старший, досвідченіший рибак. Це кляво брав. Я думаю, що якийсь малесенький. Я такого повів. Ми почти що. Ти спустило. Це теж непоганий. Це теж непоганий. Ух. Отакий от-от, товариство. Да, теж непоганий карасик. Брав. О, і зійшов. Ну нічого. Так, а що тут у нас? Ух, припіднімає, упустив. Пускати то гарно опускав. А ні, є-є карась, є-є-є. Ну, даже досить непоганий, є-є карась, є. Є-є. Олександр Данилович, я переганяю. Є-є карасик, є-є-є. Є карась. Є-є по-любому. О, є, це непоганий. Є-є-є-є-є. Отак. А, що, знову два. Один більший, другий менший. Знову два карася. Ай-яй-яй, знову покльовка була карасьова. Що, сход? Тато, сход? Далеко я закинув. Далеко закинув. Вбив цю карася. Клював, клював, не добрав. Ну, невже. Дождався покльовку, но вбив цю карася. Чекав і тієї покльовки. Ух, карась хороший. Ух, це хороший карась який. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Ой-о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 й. Оце то да. Оце то да.
На вбивцю карася діждався я все-таки покльовки. Діждався я ту покльовку на вбивцю карася все-таки. Діждався. Воно стояло глухо більше години, та напевно навіть і більше. Ну та, це карась. Ох, стій. Так, ну цей карась, да, це більше як 300 грам, це напевно сьогодні найбільший карасик. Такий, досить непоганий. Так, покльовочка на вбивцю карася знову. Має бути карась, має бути. А, є. От так от. Ну що ж, хлопці, самі бачите, карасик прокльовує по чуть-чуть. Вітер трішки піднявся, хвиля. Бокує вітер від нас чуть-чуть. Але нічого. Такий досить доволі непоганий карась. Такий 300 грам. Можливо, є навіть екземпляри чуть-чуть більші. Ще скільки? Тільки 7 година. Ледве. Ого. А, до речі, короб ходить, стрибає дуже потужно, а клювати не хоче, але... Ух, покльовка! Знову припіднімав. Поплавка гарно, карась. Ух, ти в бік пішов. А ну кудись ті. О, намаєш тобі. Три штучки. Три. Товариство, три. Один вже зійшов. Отак от. Три дрібненьких карася. Оце то да. На цю утку вже треба діставати і перезакидати. У неї вже були покльовки. Були, але я щось з ним не встигав. Але дебелої покльовки не було. Що там, немає? О, тут знов висить. Ой-ой-ой-ой-ой. Два дрібненьких висить. Я думаю, що воно робиться. О, маєш тобі. О. Ой-яй-яй. Як не два, то три, каже тато. Ну, я бачив, що воно клювало щось. Підкидало, вони вже всіклися той же. Ух, знов карась. Тато, ти дуже високо піднімаєш тих карасів. О, акуратніше, так високо не піднімай того поплавка. О, взяв за глот. Ой-ой-ой. Гачок стоїть той карповий. Хто? В тебе тут гачок карповий стоїть. Добрий. Тато каже, що добрий, значить добрий. Гачок дебелий, що дістати не можна. Я його гачка не можу дістати. О, дістав. Отакий от карасик. Я дуже... Ух, в мене покльовка тяне! Що ти будеш підні? Ух, припідняв! Є-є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 . Опа-па. Опа. Є карасик знову. Є карасик.
Ну, знов такий непоганий. Ух, то мене ще цю піднімає зразу. Ось такий, товариство, улов наш поки. О, то вже відловились по мирній рибі. Нормально ти наловив? То що, не тільки я наловив, обоє наловили. Я то, можливо, переловив сьогодні трошки Олександра Даниловича, але то матч реванш. Бо минулого разу мене переловили. І що характерно, на поплавочну удочку. Далі вбивцю карася закидаємо. Гарний тікшу. Карась попався на вбивцю. О, гарний. Ух, тут вже покльовка. Активізувалися карасі. Я тільки казав, що ух, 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 ух. І тут є карасик. Такий теж досить непоганий. Отак от. Ну, Олександр Данилович, невже? Невже знову карась на поплавочну удочку? Діждалися все-таки. Ох. Ну, ти не так високо, не так високо. Оце вже да. Чекав, але діждався все-таки того карася на поплавочну удочку. Не знаю, скільки тут їх карасів. Зараз ми порахуємо. Давайте відро, Олександр Данилович. Ух! Такі є досить непогані такі карасі. Великі, менші, більші. Так. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, це теж гарний, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 18, 20, 22, 23, 24. Оце от найбільший. Самий-самий такий десь 400-500 грам, певно, має. 23 карасі і одненький карпік. Ну, такого карпіка ми випустимо, зовсім маленький, десь може 300 грамчиків має. Ми його відпустимо, нехай підростає. Маленького карпіка випустили. Всіх причетних зі святом, всіх з Днем Рибака. Вам вдалого кльову, достойних трофеїв і менше сходів.